Прем'єрний відкритий турнір з академічного веслування на призи заслуженого майстра спорту Дінея Мифтахутдінової розпочав новий спортивний сезон для українських веслувальників. Відомі спортсмени відгукнулися взяти участь в цьому турнірі. Приємно, що участвують спортсмени різного рівня, від майстерів спорту до заслужених майстерів. І як-то, ви знаєте, чесно говоря, коли він планувався, мені казалось, що не приїдуть інші такі знамениті елітні спортсмени. Но когда мы объявили, с радостью откликнулись многие области, и, в принципе, можно поистине назвать, что это всеукраинский турнир. Загалом 30 спортсменів змагалися у кількох категоріях – юніори, жінки та чоловіки. Вони долали дистанцію у 6 кілометрів. Гарний тест на розвиток сили та витривалості, вважає чемпіонка цих змагань 23-річна Діана Серебрянська. Очень рада участвовать в таком турнире, тем более, что он проходит на призы моего тренера, можно сказать, моего друга и наставника Дины Мифтахутдиновой, просто замечательного человека, очень долго шла к этой победе. Тут более важны какие-то физические кондиции, то есть на воде не обязательно все происходит так же хорошо, как на концепте. То есть у нас есть люди, которые крутят концепт очень хорошо, на воде идет хуже, есть наоборот. То есть главное где-то найти вот эту золотую середину. 10 секунд переможниці поступилася олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова. Але і вона задоволена своїм результатом. Головна особливість – це подивитися силову витривалість. Наскільки спортсмен може довго і длительне час виконувати одну і ту ж функцію. У нас же циклічний вид спорту, і як в плаванні, і у нас ми повинні довго витримувати нагрузку. І от зараз він побачив, наскільки він може зробити тренування, построение тренировки в дальнейшем, саму подготовку, что нужно улучшить, где можно немножко что-то изменить. У чоловіків переміг чемпіон світу дніпрянин Іван Футрик, який у напруженій боротьбі випередив іншого чемпіона світу Олександра Натоку із Запоріжжя. Для меня это пока, так скажем, начальная стадия подготовки, только посмотреть, на что я способен на данный момент и над чем надо будет поработать в дальнейшие пару месяцев перед зимним чемпионатом. 100% имитация гребли, кроме там, баланса, так скажем. И нужно очень много заниматься на этом тренажере, чтобы получить хорошие результаты весной. И серед юниорів чемпіонами змагань стали наша Юлія Гайдар та представник Запоріжжя Анатолій Ляденко. Тепер спортсмени готуватимуться до зимового чемпіонату України, що відбудеться у лютому в Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Олександр Шалдибін, новини 51-го.